На Київщині медики вперше провели трансплантацію нирки від неживого донора. Загиблий своїми органами врятував одразу два життя. Лікарі переконані, що за такими сучасними операціями майбутнє, адже вони дають шанс на життя тисячам хворих. Тож, як почувається пацієнт та наскільки важливо для трансплантології є державна підтримка – подробиці далі. А де пацієнт? Ось наш пацієнт. Всі дуже гарно виглядають, я не бачу пацієнта. Як ви себе почуваєте? Отлично. У Київській обласній лікарні пацієнта виписують всім відділенням. Олегові першому на Київщині пересадили нирку від посмертного донора. До цього чоловік 2 місяці поспіль був змушений через відмову нирок 3-чи на тиждень приїжджати до лікарні на гемодіаліз – процедуру очищення крові. Пан Олег зізнається, що пересадка врятувала йому життя. Бояться навіть не встиг, коли бояться, часу не було. Утренній дзвінок, це було четвер, 6 число, десь в часов 7:30 утра був дзвінок. Неожиданный. Говорит, заведующий отделением, говорит, Олег, быстро собирайтесь на операцию. Ну, это, естественно, все быстро. Коли Олегу повідомили, що з'явилася нирка від донора, він вже через кілька годин готувався до операції. Лікарі пояснюють, що пацієнти, які потребують пересадки, повинні регулярно проходити обстеження та постійно бути готовими до трансплантації, оскільки донорський орган може з'явитися в будь-який момент. У Київській обласній лікарні це вперше в історії була виконана операція з пересадки нирки, з трансплантації. Більше того, це була операція від посмертного донора, людина, яка загинула, і так само це донор, який, на превеликий жаль, загинув в нашій лікарні. Людина, яка стала донором після своєї смерті, врятувала життя 2 людей. Дружина Олега каже, що хоче надалі спілкуватися з родичами померлого донора та підтримувати їх. Я хочу подякувати, по-перше, співчуваю померлим донора рідним і подякувати їх, що вони прийняли таке рішення спасти 2 житті. І чоловік мій повинен прожити тепер за 2 щасливе, довге життя. Для повного проведення такої операції було залучено майже 100 медиків. Увесь процес займав близько 12 годин. На щастя, нирка запрацювала одразу на операційному столі. Далі в лікарні такі операції планують поставити на потік. Дуже сильно в кращу сторону змінилась державна політика останніх 2 роки. Це і робота Верховної Ради України, і новий закон про трансплантацію, це і Міністерство охорони здоров'я і їх політика, це і фінансування, тому що такі операції фінансуються державою, вони для хворих безкоштовні, тому це стало доступним. Уже за кілька днів у Київській обласній лікарні проведуть ще одну трансплантацію. Дружині будуть пересаджувати нирку від живого донора, її чоловіка. За трансплантацією майбутнє, переконані лікарі. Дуже важливо підтягнути наших реаніматологів, дуже важливо підтягнути наших хірургів. По-іншому побачити чисті операційні, стерилізацію. І це буде впливати і на лікування інших хворих в інших відділеннях. Я думаю, що це дуже важливо і правильно. Дуже важливою є підтримка обласної адміністрації. Заступниця губернатора Київської області зазначає, що такі питання завжди лобіюються владою. На сьогодні в обласній лікарні створено відділення центру трансплантації, який ми маємо намір розвивати і надалі. Загалом тут планується обласний центр трансплантації, в якому будуть робити трансплантацію на базі онкоцентру обласного – це є трансплантація кісткового мозку, на базі обласної лікарні – це пересадка, трансплантація органів. Також у найближчому майбутньому у районних лікарнях планують відкрити 5 трансплантаційних центрів. Юлія Репчинська, Дмитро Буднюк. Новини «Правда. Тут».